Мені твої подачки не треба. Моя дочка не буде жити з таким бандитом, як ти. Ви знову за своє? Краще змиріться. Бо що? Прив'єш мене? Ага. А Іра, Іра мені ще не вірила. Тепер побачить твої звірства. Не чіпай мене. Я просто хочу подивитись на вас. Не чіпай, скотина! Відчиніть! Відчиніть, бо вибив двері! Алло! Алло, дільничний! Це Лідія Вікторівна Середа! Ви мали мене запам'ятати! Я не раз писала вам заяву на свого зяття! А ви мені не вірили! А тепер він мене вбиває! Чуєте? Приїжджайте швидше, бо моя смерть буде на вашій совісті! Відчиніть! Інтенсивніше. Удар має бути різким і несподіваним, щоб нападник не встиг на нього відреагувати. Мені здається, найкращий захист – це свисток. Точно. У нього потужний психологічний вплив. Ну, по-перше, ефект несподіванки. Рідко хтось з жінок їх із собою носить. Тому нападник не очікує почути такий звук. А по-друге, додупи той свисток, якщо ти за містом. І поруч немає людей, які можуть тебе захистити. Тож, не сваримося, а відпрацьовуємо. Хочеш, хочеш. До речі, де Інга? Чому вона знову не з'явилась на заняття? Може, керівник підрозділу має якісь інші, важливіші справи? Що може бути важливішим за фізичну підготовку? Треба з нею поговорити. Окей. Щоб не прогулювала, що? В залі всі рівні. Ой, боюся, він договориться. Вже договорився. Вийшло? Вибачте. Пусте. Головне, що навчилася. Поїхали. Інна Миколаївна. Нам надійшов дзвінок від дільничного. До нього по допомогу звернулася жінка похилого віку. Вона стверджує, що її хоче вбити зять, а дільничний вважає, що це звичайні розбірки між родичами, тому і звернувся до нас. Ну, добре, ми перевіримо сигнал. Адреса є? Дільничний повідомив, що жінка зараз живе на дачі, а це не його дільниця. Ось тут адреса і дані тещі та зять. Дачний кооператив Десна 40, ділянка 6, Середа Лідія Вікторівна, зять Міненко Анатолій Сергійович. Добре. Алло, хто це? Нам треба зустрітися, братан. Я тобі не братан. Не дзвони мені більше, нам немає про що говорити. І не потикайся до мене, бо відгребеш. Ого, ну і свинарник ти розвела. Тобі самій не бридко? Ні, це моє звичне робоче середовище. Ну то зроби його охайним і приємним. І взагалі, як ти можеш весь час їсти і не влачити? Та ще й таку гидоту. Просто я відьма. Жартую. Я у всю цю магічну фігню не вірю. Я просто жорстка матеріалістка. Тоді припини жувати. Головне, що їжа мені покращує настрій. Може, спробуйте, у вас покращить. Нема коли покращувати настрій. Я вже взагалі, здається, від звичайної води набираю кілограми. Так, до справи. У нас нове завдання. Теща звинувачує зяті, що той її б'є. Проби інформацію по цій родині. Може, чоловік притягувався за іншими епізодами і схильний до насильства.
Тобто прибирання відкладається? Ні, одне іншому не заважає. У мене зараз нарада, коли повернуся, щоб стіл був чистий. Навігатор показує, що будинок, який ми шукаємо, вже поруч. Яке глухе місце. Жодної живої душі не зустріли. Нічого дивного. Дачний сезон давно закритий. Дивно інше, чому самотня літня жінка живе тут сама в несезон. Значить, більше ніде. А із зятем під одним дахом не хоче. Невже він і тут її дістав? Потрібно ще в усьому розібратися. Дільничний підозрює, що вона наговорює на зятя. Зараз все з'ясуємо. Може, кудись пішла? Аго, ми з поліції. Приїхали на прохання дільничного. Кров свіжа. Потрібно оглянути будинок. Є хто вдома? Пульсу немає. Мертва. Іра, що ти тут робиш? Я принесла тобі обід і термос. Ти забув. А цю настоянку треба приймати по годинах. Дякую, Іра. Нам треба поговорити. Про твою маму говорити я не буду. Я вже сказав. Вона з нами не житиме. Тулю, це жорстоко. Вона літня жінка. На дачі немає ніяких умов. Гаразд, Іро. Потім поговоримо. У мене клієнт. Іди додому. Дружина? Симпатично. Що тобі треба? Я ж попереджав. Не лізь до мене. Я поговорила зі сторожем дачного кооперативу. Загиблу 3 дні тому на дачу привіз зять. Сторож і сьогодні його бачив. Приїхав зранку і досить швидко поїхав назад. Повинні бути сліди від його машини. А сторож сьогодні інших машин не бачив? Бачив. Він ще здивувався. Взимку сюди рідко хто їздить, а тут відразу 2 машини і майже одночасно. Друга – таксі. Але сторож не знає, в який будинок вона приїжджала. Зате я знаю. Вона приїжджала сюди. Сліди від протекторів шин різні. Значить, загиблу сьогодні навідував не тільки зять. Тищенко, чого приперся? Я теж дуже радий бачити тебе. Я відновив твою особову справу і приніс її. Передаси своїй начальниці. Інга Миколаївна зараз на нараді. Можеш залишити, я потім передам.
Якщо ти знову хочеш її знищити, не варто. Я прибрав розділ про те, що ти перебувала у психіатричній лікарні. Ще щось? Уляна, тільки не вдавай, що між нами нічого не було. Я нічого не вдаю. У нас був секс, теж мені подію. Послухай, я не той чоловік, яким можна маніпулювати. Повір, ти нічим не відрізняєшся від інших. І насправді в сексі ти міг би бути трошки краще. Так що не треба влаштовувати мелодраму. У мене багато роботи. Я ж тобі сказав, що нічого платити не буду. Кришувати мене не треба. Я тебе не боюся. А за дружину ти свою не боїшся? Раптом її хтось перестріне і личко зіпсує. Ах, ти ж сволота. Покидьок. Хоч пальцем зачепиш мою дружину, я тобі голову проламлю. Козел. Не хоч по-хорошому, буде по-поганому. Я такого не пробачаю. Загибла все життя пропрацювала вчителькою у школі. Зараз пенсіонерка. Тобто була. Рената, судмедексперт вже передав висновок? Поки є тільки висновок попереднього огляду. У жінки забій на скроні і множинні сліди ударів на тілі. Причину смерті визначить тільки після повноцінного розтину. Підозрюваний зять загиблої. У них були дуже погані стосунки. І його машину сьогодні бачили у дачному селищі. А як же сліди другої машини? З'ясували, що за таксі? Поки що зачіпок, щоб знайти таксі, ми не маємо. Сторож не пам'ятає ні номера, ні марки машини. Що відомо про доньку та зятя загиблої? Анатолій і Ірина одружені 3 роки. У Анатолія це перший шлюб, у Ірини другий. Перший чоловік помер. Вона, як її мати, працює вчителькою, також викладає хімію. У Анатолія власний бізнес, ремонт машин в гаражі. Я знайшла його оголошення в мережі. Всі види ремонту швидко і якісно. Пробили його по базі? З поліцією проблем нема. Я поговорю з дільничним. Загибла майже щотижня зверталась до нього зі скаргами на насильницькі дії зятя. Тобто через бездіяльність дільничного домашні тирани досі на свободі? А його дружина може бути у небезпеці. Наше завдання – затримати його, поки ще хтось не постраждав. Але дільничний запевняє, що жодних слідів насильства він ніколи не бачив. І характеризував жінку як скандалістку. Але ця скандалістка зараз мертва. Значить, вона не даремно боялася за своє життя. Але він її добре знав. Жінка 20 років жила в одній квартирі, сама виховувала дочку. До речі, яка досі мешкає у цій квартирі. Тобто квартира, в якій донька і зять досі проживають, належить загиблій? А вона мерзла на дачі без зручностей? Виходить, що так. Тобто зять вигнав те, що з власної квартири на дачу? Переконливий мотив для вбивства – прибрати тещу, щоб залишитись без неї в її квартирі. Ще й спокійно їздити на дачу. Хоч його провина поки не доведена, бо у нас немає жодного прямого доказу, але його треба затримувати. Я сам. Добре, а я з'їжджу в морг. Мають бути вже готові результати розтину. І потрібно поговорити з донькою загиблою. Це місія делікатна. Соломія, поїдеш ти. Уляна, допоможеш Ренаті продзвонити всі служби таксі і дізнатись, на яку адресу дачного кооперативу приїздила машина і звідки. І, будь ласка, нарешті, наведи порядок на столі, я просила. Добре, добре, я сама збиралась. Сміття, зіпсовані папери. Це чернетки. Взагалі-то я хотіла їх на переробку здати.
Краще б солодкого поїла, може б добрішою стало. Вино тобі? Ну я, що? Треба поговорити. Я зайнятий, працюю. Доведеться відкласти роботу. Я з поліції. Поїдемо до нас у підрозділ. Ти! Ти сказав! Стояти, кажу! Бігу! Алло? Втік, гад. Повертаюся у гараж. Почекаю його там. Слухай, давай без жартів. Та які там жарти? Повірити. Я ж з нею сьогодні говорила. Як вона померла? Що трапилось? Її знайшли мертвою. Мені дуже шкода. Прийміть співчуття. Вам потрібно випити заспокійливе. У мене є з собою. Дякую, мені не можна. Бідна мама. Ти вже серце не витримало. Ми ще не знаємо причину смерті. Але у неї забій на скроні. Її могли вдарити. Скажіть, ваша мама сварилася з вашим чоловіком? Так. Вони нещодавно дуже сильно посварились, і мама поїхала на дачу. Якби я знала, чим це скінчиться! А скажіть, ваш чоловік вашу маму не бив? Ні, ніколи. Ви що, підозрюєте Толю? Ви що, з глузду з'їхали? Він не міг! Що з вами? Щось у голові паморочиться і нудить. Ой. Спортсмен! Ось тобі медаль. Руку! Дякую за інформацію. Ти вже відсортувала з необзвонених служб таксі, що не їздять за місто? Дякую, до побачення. Ти взагалі мене чула? Я ж тобі вже казала, що офіційно вони всі їздять за місто за додаткову плату за кілометр. Але неофіційно деякі можуть відмовлятися. Ти взагалі послугами таксі користуєшся? Ні. Я своєю машиною на роботу їжджу, а на завдання машиною підрозділу. Зрозуміло. Тебе навіть з таксистами немає шансів познайомитись. А вони знаєш, які балакучі? Навіть якщо мовчиш, все одно розговорять. І деякі з них трапляються навіть доволі розумні, симпатичні, але ці в основному одружені. Гляна, таке враження, що ти серед таксистів собі чоловіка шукаєш. Навіщо він мені? А от жіноче здоров'я поправити можна. Сміливо. Та у мене з таксистом тільки один раз було. А ти, я бачу, взагалі нікого до себе не підпускаєш. А вона дарма. Може б не така похмура входила. Так все. Працюй, Гляна, працюй. Я займусь важливішими справами. Що їй треба було довести? Загиблої забій на потилиці, а ще синці та садна по тілу. Але не удари спричинили смерть. В її легенях я виявив воду. Вона захлинулась?
А могли її втопити в каструлі з водою? На місці скоєння злочину стояла каструля повна води, не накрита, а кришка і ковшик лежали поруч. Ну, рідини в легенях небагато, тому робити однозначні висновки рано. Потрібні додаткові дослідження. А коли настала смерть? З огляду на температуру тіла десь о 9 годині ранку. Плюс-мінус 15 хвилин. О! Тищенко, ти передав ці документи Долинській? Вона має їх підписати і повернути ним пізніше, ніж завтра. Долинська була на нараді. Я залишив документи одній з її співробітниць. Вона обіцяла передати. Ти сказав, що це терміново? Так. Таксі Верес. Куди подавати машинку? Таксі мені не потрібно. Я з поліції. Ми шукаємо машину, яка сьогодні їздила в дачний кооператив десь на 40. Можливо, її замовляли через вашу службу. А звідки я знаю, що ви з поліції? Я не можу надати вам таку інформацію. Бо ми розслідуємо вбивство. Хвилинку. Ваш директор Юрченко Семен Іванович? Так, ці дані є на сайті. А на сайті є інформація про те, що у нього судимість за фінансові махінації? Я зрозуміла. Добре, я зараз подивлюся у базі. Зачекайте. Так вже краще. Алло, ви ще на лінії? Так, я слухаю вас. Не хочеш зі мною розмовляти? А я хотів краще. Сьогодні вранці одне з наших таксі їздило на дачу десь на 40, але машину не викликали, а зупинили на вулиці. Тому номер телефону пасажира не зафіксовано. В такому разі мені потрібен номер машини і телефон водія. Я її не вбивав. Ми жили погано, але смерті їй я не бажав. Я сьогодні її бачив. Приніс продукти, ми посварилися. Але коли я їхав, вона була жива. Ну а чого ж ви тоді тікали від нашого співробітника? Мене один тип пресує. Ми сьогодні з ним поговорили. Я йому руку поранив. Подумав, що це він підіслав поліцію зі мною розібратися. Що ви з ним не поділили? Він хоче кришувати мій бізнес, а мені це 100 років не потрібно. І я йому вчергове сьогодні відмовив. Тепер він хоче помститися. Ну а чого ж ви не звернетесь в поліцію? Мені не можна в поліцію. Мені іноді ліві машини підганяє на розборку один мій знайомий. Гарні гроші платить. Але я не знаю, де він бере ці машини. А мені гроші дуже потрібні. Хочу купити окрему квартиру для тещі. Точніше, хотів. Бо вже так дістала. Я думала, ви телевізор дивитесь. На моєму, до речі, звук пропав. А там мій серіал іде. Нехай твій чоловік подивиться, що там трапилось. Ір, ну вона нормальна взагалі? Я не знаю, чому вона мене так ненавидить. Іра каже, що мама і її першого чоловіка так само ненавиділа. До всього чіплялася. По-моєму, він бреше. Дивися, як витирає піт. Явно щось приховує і сильно хвилюється. Тут все зрозуміло і без твоїх психологічних штучок. Всі докази проти нього. Убив те, що ще й пояснив, чому, бо дістала.
Дружина підозрюваного переконана, що чоловік не винен. Але я не змогла з нею поговорити. Вона знепритомніла, і я викликала швидку. Завжди знала, що спілкування з психологом шкідливе. Рената, ну навіщо ти так? Я тут ні до чого. Просто вона вагітна. Лікар швидкої сказав, що на ранньому терміні вагітності від хвилювань таке трапляється. Зроблять аналізи і відпустять. Шкода, жінку. Мати загинула, а чоловік наймовірніше сяде. У неї буде дитина. Вона не буде самотньою. А діти – це завжди радість. Хіба ти так не вважаєш? Чи ти принципово не збираєшся народжувати дітей? Що вам треба? Якщо ви шукаєте Толю, то я не знаю, де він. Його телефон не відповідає! Треба поговорити. В гості не запросиш? Відпустіть мене, а то буду кричати. Тільки пікни. Підозрюваний вніс завдаток за невелику квартиру готельного типу. Може, не збрехав, а й справді збирався купити квартиру тещі. А вона його так пиляла, що у нього не витримали нерви, і він вбив її у стані афекту. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, жінка загинула близько 9 години ранку. А сторож дачного кооперативу сказав, що бачив машину її зятя приблизно у той самий час. Годину смерті встановлюють за температурою тіла. Але загибла була в приміщенні, де стоїть опалювальний котел. Там тепло, тому тіло могло охолоджуватись повільніше. Тому, теоретично, час смерті може не співпадати з часом візиту зятя. Так, але іншого підозрюваного, крім зятя, у нас досі немає. Молодець, Уляна. Порядок на столі набула. Зовсім інша справа. Хоча до кінця справу не доробила. Капітан Долинська, слухаю. Інга Миколаївна, я чекаю документи, які приніс вам на підпис мій помічник. Ні, мені ще ніхто нічого не передавав. Дивно. Тищенко запевняє, що був у вашому підрозділі кілька годин тому і все залишив. Я не здивуюся, якщо ваші безрукі підлеглі загубили важливі документи. Соломія, тобі помічник прокурора ніякі документи не передавав? Ні, не передавав. Так, я їздив зранку в дачне селище десь на 40. Відвіз пасажирку, почекав її біля будинку, і потім ми повернулися в місто. Ви сказали пасажирку? Так, це була молода жінка, струнка з білявим волоссям. А вона заходила в будинок? Заходила, побула там хвилин 15, вийшла засмучена. Видно, з матір'ю посварилась. З матір'ю? Так, пасажирка казала, що вона їде провідати маму. Що вам від мене потрібно? Мені потрібні мої гроші! Це вам Толя винен? Попереджала мене мама, що його бізнес погано скінчиться. Але в нас вдома немає грошей. Толя все віддав за квартиру для мами. Не пиши. Діставай телефон. Я ж вам сказала, Толя не відповідає. Мені твій чоловік не треба. Дзвони матері. Мамі? Ти що, глуха? Вона мені гроші винна. Швидко! Але вона померла. Померла? Так, потрібно повторно допитати доньку загиблої. Вона останню бачила матір живою, ну або мертвою. Думаєте, вона могла її вбити? Але навіщо? Може, у неї теж не витримали нерви? До того ж, вона вагітна. Це значить гормональні зриви і все таке? Не знаю. Ірина була щиро засмучена, коли дізналася про смерть матері. Ми знаємо лише зі слів Анатолія, що теща погано ставилася до першого чоловіка Ірини. А зять може навмисне наговорювати на тещу. Ну, ти перевіримо. Уляна, пробий
ким був перший зять загиблої. Знайди його контакти родичів. Соломія. Зідзвонися з кимось з них і з'ясуй, які стосунки були у першого зятя з тещою. Рената, привези до нас доньку загиблої. І ще дещо. До речі, нікому з вас сьогодні не передавали ніяких документів з прокуратури? А, так, передавали. Ось моя особова справа. А, добре. Але Зима казала про якісь інші документи, які я маю підписати і повернути. Де вони? Не знаю, може я кудись запхнула, коли прибирала. Я зараз все знайду. Ну, як знайдеш, принеси до мого кабінету. Як померла? Навіщо я тільки з нею зв'язався? Тепер тобі доведеться за все розплачуватись. Але я ж сказала, в нас вдома немає грошей. Закрий рота! І сиди тихо, поки я не знайду. Сиди тихо. Напевно, сусідка. Я обіцяла їй зайти і посидіти з її дітьми. Їй до матері треба з'їздити. Відчиняй. І скажи сусідці, що плани помінялися, що в тебе не виходить. Ви хто? Я з поліції. Вам потрібно поїхати зі мною. Я нікуди не поїду, я не можу зараз. Я не знаю, чим ви такі зайняті, але ваш чоловік сидить у СІЗО. І від ваших свідчень залежить, випустять його чи ні. Я не можу з вами зараз поїхати, ніяк не можу. До побачення. Суки! Руки! Тепер не вихід. Ви також з нами поїдете. Я не знаю його. Я побачила його вперше сьогодні, коли він приходив до Толика у гараж. І я поняття не маю, що його пов'язувало з мамою. В неї взагалі було дуже мало знайомих серед чоловіків. Вона з ними принципово не спілкувалася? Вона вважала, що від них ніякої користі, тільки зло. І це все через мого батька. Він зраджував, бив її. Тому вона розлучилася з ним, коли я була ще зовсім маленька. Вона любила тільки мене. Говорила, що їй у цілому житті ніхто більше не треба. Що ми завжди будемо разом, і тому вона так ненавиділа моїх чоловіків. Скажіть, а ви були сьогодні у мами на дачі? Так. Я дізналася, що я вагітна. І хотіла поїхати розповісти їй. Сподівалася, що вона зрадіє. Зрозуміє, що майбутній дитині потрібен батько і помириться з Толиком. Мам, я поговорю з Толиком, і він залишить цю затію з купівлею квартири. Будемо жити разом. Тільки не влаштовуй більше скандалів. Ти ж не хочеш, щоб через стрес я втратила дитину. А ти не боїшся втратити матір? Ось, дивись, як твій благовірний сьогодні мені голову розбив. Бачиш? Так не вигадуй, Толик не міг тебе вдарити. Так що, я сама собі голову розбила? Не віриш, рідній матері. Якби я не сховалась, він би мене вбив. А ти його захищаєш. А вона мене просто вигнала. Я навіть ліки забула віддати, які вона лишила вдома. Я й подумати не могла, що бачу її востаннє. Інзі, потрібно акуратніше говорити з цією жінкою. На перших місяцях вагітності хвилювання можуть спровокувати викидень. Рената, ти мені вибач? Я щось не так ляпнула. Не хотіла тебе образити. Ти мене не образила.
Я просто часом забуваю, що у тебе життєвого досвіду 0,0. Одна теорія в голові. Яка ж ти все-таки зла? Я не зла. Я чесна. Інга Миколаївна, можна вас? Я зв'язалася з сестрою першого чоловіка, Ірини. Вона підозрює, що її брат помер не своєю смертю. А яка офіційна причина смерті? Зупинка серця. Це сталося уві сні. Сестра запевняє, що брат був здоровий, і на момент смерті йому було всього 30 років. На проблеми зі здоров'ям він ніколи не скаржився, тим паче на проблеми з серцем. Родичі наполягали шукати іншу причину, але дружина була проти. Тож ти думаєш, вона якось причетна до його смерті? Не знаю. Але вона вчитель хімії, тож теоретично знається на різних отрутах, які важко виявити. Ви вільні. Можете йти додому. Ми з'ясували, що ви невинні у смерті вашої тещі. Ви знайшли вбивцю? Ні. Але ми підозрюємо, що до її смерті могла бути причетна ваша дружина. Тому ми змушені були її затримати. Ви з глузду з'їхали. Іра дуже любила матір. Не хвилюйтесь. Якщо з'ясується, що ваша дружина невинна, ми відразу її відпустимо. Вона ж вагітна. Негайно відпустіть її, інакше я теж залишуся в камері. І нічим їй звідси не допоможете. Ви маєте поганий вигляд. Певно, перегони на холодному повітрі на вас погано вплинули. Добре. Я піду додому, щоб прийняти ліки. Ти на полицях дивилася? Так, 5 разів все перерила. А в папках? Так. А може його Тищенко забрав? Ні, я перевірила камери спостереження. Він виходив від нас порожнім руками. Уляна, сподіваюсь, ти знайшла документи? Ні, вони зникли. Вибачте. Вибачте? Та ти хоч розумієш, як ти всіх нас підводиш? Мало того, що хтось і так постійно про нас у прокуратуру доповідає, так ще й ці документи. Якщо я не поверну їх самі, буде скандал. Ви думаєте, я спеціально заховала ці документи? Та я поняття не маю, де вони. Ви що, мене підозрюєте? Може, на вашу думку, взагалі це я шпигую? Я вже не знаю, що й думати. Нічого, я все приберу. Це що таке? Ти не це шукала? Швидко неси, Інзі Миколаївні. Сама неси. Звідки ви знали загиблу? Вона хімічкою працювала в школі, де я вчився. Мене ненавиділа. Ми нещодавно випадково зустрілися. Я ж строк відмотав. Думав, що вона мене стороною обійде. А вона заговорила. Запропонувала підробіток. Що за підробіток? Треба було її зятя налякати. Розіграти крутого рекетира. Ну, щоб той кинув свій бізнес. Я думав, що справа проста. А виявилося, що ні. Не вдалося залякати. І тоді Лідія Вікторівна сказала, що перейде до плану Б. А вона не сказала, що це за план Б? Ні. Тільки сказала, що він добре спрацював з її першим зятем. Те, що найняла колишнього учня, щоб зірвати зятю купівлю квартири. Не хотіла жити окремо від дочки. А під планом Б вона, можливо, мала на увазі фізично позбутись зятя.
Капітан Долинська, слухаю. Інга Миколаївна, я встановив причину смерті загиблої. Це не внутрішньочерепна гематома. Це тромб, який відірвався і дістався серця. Отже, причина смерті фізіологічна? Так, саме так. Формально в загибелі цієї жінки ніхто не винен. Лише її поганий холестерин. Дякую. Смерть фізіологічна. Наше розслідування завершено. Ні, почекай. Мені не дає спокою один момент. Фізичний стан її зятя. Якщо вона і справді зналась на отрутах і мала план Б, її зять має поганенький вигляд. Вона ж не могла його травинути. Вам не можна хвилюватися. Ну, якщо його немає в гаражі, то я вже не знаю, де його шукати. Сашко, мій перший чоловік, також мене дуже сильно любив. А тоді почав згасати на очах і помер. Хоча й моя мама готувала йому настій з лікарських трав за бабусиним рецептом. Слухайте, а ваша мама вашому теперішньому чоловіку часом цієї настоянки не давала? Давала. Вона її на тиждень вперед приготувала перед тим, як на дачу перебратися. Мені зараз дзвонили з лікарні. В організмі Анатолія виявили рецин. Це потужний природний токсин. Але доза, яку він встиг прийняти за кілька днів, не смертельна. Він одужує. Хто б міг подумати? Літня жінка через свій егоїзм вбила одного зятя і другого мало не звела в могилу. Доньці не давала спокійно жити. Так. І померла на самоті. А якби поруч були близькі, могли б її врятувати. Інга Миколаївна, ви ж не сердитеся на Уляну за ті документи? Вже ні. Добре, що ти її вчасно знайшла і принесла. А де, до речі, Уляна? Я її сьогодні ще не бачила. Я не знаю. Вона так і не прийшла на роботу. Я думала, вона вас попередила. Ні, вона не дзвонила. Скинула виклик. Не хоче зі мною говорити? А можливо, через вчорашній конфлікт вона вирішила піти? Тоді мені потрібно повідомити у прокуратуру, що Уляна має відбувати термін покарання замість роботи у нашому підрозділі. Я дуже шкодував свою тещу. Вона самотня жінка, самотужка виховала мою дружину і тому не зважав на її маніпуляції. І це погано закінчилося. Не зволікайте. Звертайтеся на гарячу лінію, якщо тривалий час відчуваєте психологічний тиск в сім'ї.